пригадаємо собі історію, яка, мабуть, уже навіть може називатися епічною історією протистояння між одним нардепом та одним невеликим собачкою. Давайте подивимось матеріал наших журналістів. Получаю 2000 пенсії. За газ дуже багато платить. І ще зробили транспортировку. В нас навіть не хватає пенсії. Що нам далі робить? Будь оформіть субсидію. У вас є субсидія? Є субсидія. А що ж то є субсидії? Вони по 200 гривень в зв'язку з теплом. Більше як по 200 гривень забрали субсидії. Є ще хтось в квартирі прописаний у вас? Ні. Нікого немає. Скільки... Маєте ще майно? Скажіть, будь ласка, скільки ви виплачуєте за газ? Собака у дворі є? Ні, ну... Ні, ну справа в тому, що якщо собака елітної породи, то це... 1900. У мене немає, у мене кішка. Якщо елітної породи в дворі, то, вона може його продати. 2000, ми можемо зараз зарплати як завгодно. Елітної породи. Якщо елітної породи, то що? То може вона його продати в будь-який момент і спокійно собі сплатити. Ясно? На, зрозуміло. Ні, ну ви поняли взагалі суть? Ні, ну це... Як вам сказати? Якщо ну, є собака елітної породи, вона може її продати і жити собі спокійно далі. Так. Правильно? Отже, ось так цей скандал розпочинався. І перше моє питання буде до Остапа Дроздова. Остапа, направду, я маю до вас одразу два запитання. Перше питання, чи продали б ви свого собаку за газ? А друге питання, з огляду на те, що Брагар радить пенсіонерам, порадьте і ви щось депутату Брагару. Боже, ну ви... Ну як загнули спочатку, матір Боже. У мене є кицька, якій 12 років, її звати Туці. Це є фактично член нашої родини, яка, звичайно, не має жодної ціни, який не має жодної ціни, просто любов до того, кого ти любиш. Тому ну, риторичні питання, навіть на рівні жартів, звичайно, то можна їх ставити. Ну, дивіться, насправді я дивився на цю всю ситуацію, як вона розгорталася, як цілі вихідні... Інтернет просто кипів, просто вибухав. Ви назвали цю програму «Собаче життя», так? Я відзворотньо піду. Звичайно, я всі популістичні речі, типу, який він собака, чому гислі не можуть відстежити цього депутата. Звичайно, це все зрозуміло, і це всім буде подобатися, будь леска. А я почну відзворотньо. А собаки заслужили на собаче життя. Люди... які в цій країні пускали слину на віртуальний образ, за який проголосували. І зараз вони опинилися в абсолютно реальній країні власної безвідповідальності. Де вони привели до влади ось таких Євгеніїв Брагарів, чи як там його прізвище, я навіть не знаю, як його прізвище, до тої заяви про собак. Я спеціально подивився за кош, проголосували односельці цієї абсолютно притомної жінки, яку мені направду шкода. Це село Аджанка, 100-й виборчий округ, Кіровоградська область. Як ви думаєте, хто там з величезним показником переміг у цьому селі на всіх дільницях? Але Брагород. Пані Любов казала, що проголосувала за «Слугу народу». «Слуга народу» і їхній депутат від «Слуги народу». Наголосували собі, прошу, дуже маєте. А я подивився навіть по селу зовсім іншому, в іншій місцевості України. Село називається Старий Угринів. Прекрасно. Як ви думаєте? Аналогічно. Село, яке дало Україні Степана Бандеру, з відривом 4 рази проголосувало за «Слугу народу» і за обранця від «Слуги народу». Але тому, ви, якщо Остапа, ви... Остапа, тут ситуація тому, якщо така, ви, тому, що ціна на газ всіх нас зрівняла. Тому мешканці отих політичних бут, де, розумієте, крім як от миску їм під морду всунути, ні на що іншого не заслуговують. Мені не шкода жодну людину, яка буде платити зараз за доставку газу. Я вам щиро це кажу. І хай на мене вони зляться. Мені не шкода ні одну людину, яка буде платити за розкодоване, закодоване телебачення. Мені не шкода жодну людину, яка голосувала за віртуальні зміни тарифів в два рази менше, а буде платити в два рази більше.